О, Дімка, давай пазли поскладаємо. Які пазли? Я вже дорослий. Дорослий вже? Ну, добре. Чуєш, не хочеш пазли, то давай тобі почитаю, як раніше. Пап, ну ти що не розумієш? Я не хочу, щоб ти мені читав. Я вже дорослий. Я вже таким не займаюсь. Та добре, поняв я. Ну не хочеш, щоб я тобі читав? Ну давай хоч якісь ігри пограємо з тобою. Які ігри? Ну я ж тобі сказав. Я вже дорослий. Не хочу. Ну добре. Як погано, що Дімка вже дорослий. Так хочеться з ним погратись, почитати йому. А він же цього не хоче, бо дорослий. Блін. Через одну годину. Пап, пап! А дай 50 гривень, я йду з друзями гуляти. О, да, зараз, Дімка. Давай. Чуєш, Дімка? А ти ж казав, що ти дорослий, да? Ну да, я вже дорослий. Ну от якщо дорослий, то шируй сам заробляй. Блін! Гроші йому дай. А може й добре, що він вже дорослий.